5780 рік від дня створення світу. Євреї відзначають Новий рік або Рош Ашана. Цього разу святкування почали у неділю 29 вересня за 15 хвилин до заходу сонця. Єврейський Новий рік, або його ще називають голова року, це не ялинка та салат олів'є. Один із найважливіших обрядів – це коли в синагозі слухають шафар. Рош Ашана святкують дві доби, потім для євреїв настають 10 грізних днів, коли вони просять про відпущення гріхів. І завершується все це святом Йом-Кіпур, тобто Днем Каяття. У ці дні євреї вітають одне одного побажаннями солодкого Нового року. І, звісно ж, не обходиться без традиційної та символічної їжі. Це той день, коли Всевишній судить усіх на планеті, євреїв чи не євреїв. І в цей день вирішується наше, що з нами буде в наступному році. Це день суда. Треба їсти яблуко з мьодом. У нас є таке, що ми їдимо риб'ю голову, щоб ми були головою, а не хвостом. У нас є таке, що ми їдимо гранат, тому що в гранат так багато зернишок, як ми хочемо, щоб у нас було добрих дел. Саме головне те, що ми кажемо друг другу, шана та ваумитука.